І з 1 вересня в Україні стартувала податкова амністія. Протягом року усі громадяни, крім посадовців та підсанкційних осіб, можуть добровільно задекларувати активи, з яких не сплатили податки, щоб легалізувати їх. Такими активами може бути готівка, цінні папери, дорогоцінні частки в бізнесі в Україні та за кордоном. Завдяки цій процедурі держава хоче повернути в бюджет хоча б частину коштів, які українці мали сплатити зі своїх незадекларованих активів у вигляді податків. При цьому амністія допоможе уникнути покарання за несплату. Після подання декларації та сплати податку за зниженою ставкою, ви можете вивести з тіні свої кошти і вільно користуватися ними надалі. При цьому ніхто не питатиме, звідки ви їх взяли. То що, кожен тепер має задекларувати все своє майно і ще раз платити податок? Ні, це не так. Таке одноразове декларування є винятково добровільним. Заощадження декларувати теж не потрібно. Відповідно до закону, податковій амністії підлягають лише ті активи, вартість яких перевищує 400 тисяч гривень. Якщо ж ви можете підтвердити сплату податків з усіх своїх доходів та активів, вітаємо! Вам взагалі не потрібно нічого декларувати.